В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту готуються до проведення вже п'ятої за ліком виставки «Натхненні лялькою». Традиційно на ній представлять твори майстрів та майстринь зі всієї України та з-за кордону. Минулого року презентували близько 200 робіт 30 мисткинь. Цьогоріч експонати приймають до 15 серпня, а офіційне відкриття відбудеться в День незалежності України. Триватиме місяць. Для участі потрібно тільки бажання та готові ляльки. Надсилати свої роботи можна поштою на адресу закладу або ж принести особисто. Відбираються роботи, виконані з різних матеріалів. Це може бути, як і в даному випадку, традиційні ляльки-мотанки, це можуть бути народні іграшки, виготовлені з дерева, з соломи, з кукурудзяного листя. До речі, у нас на Закарпатті, на Гущині, дуже популярний, до цих пір розвиваються. Іграшки, виготовлені з глини. Дозволяється брати участь у цій виставці з роботами, виконаними в сучасних техніках. Пап'є-маше, тобто різні сучасні інтерпретації на тему іграшки народної ляльки.